Коли випускники медичного вишу отримують довгоочікуваний диплом, вони складають клятву Гіппократа. Це не просто набір тезисів та слів, що лунають під час урочистої церемонії. Це підтвердження відданості молодого лікаря медичній професійній моралі на шляху до здоров'я людства. Прагнення присвятити все своє життя важкій та престижній професії. Кожну третю суботу вересня в Україні відзначає День хірурга. Не маючи права на спокій та відпочинок, на власні емоції, хірурги щоденно працюють на передовій в операційних військово-польових шпиталів, рятують життя наших захисників та постраждалих від бойових дій та у тилових лікарнях, де щоденно надають допомогу цивільним. Але в будь-якому разі операційна – це теж лінія фронту, де йде боротьба за людське здоров'я та життя. Зазирнемо за лаштунки хірургічного відділення Центру реконструктивної та відновної медицини Одеського національного медичного університету. Наше хірургічне відділення, воно є багатопрофільним і надає допомогу дуже при багатьох нозологіях. У нас на базі нашого хірургічного відділення працюють хірурги, хірурги-онкологи, гінекологи, онкогінекологи, судинні хірурги, нейрохірурги, ортопеди, травматологи, мамологи. І завдяки цьому ми можемо надавати допомогу дуже широкому колу пацієнтів. Крім того, ми присвячуємо дуже багато уваги хворим онкологічного напрямку. Завдяки тому, що у нас створений онкологічний консиліум з включенням до нього багатьох спеціальностей, і не тільки хірургічних, а й консервативних, таких як радіолог і хіміотерапевт, ми можемо планувати лікування цього хворого на роки вперед і завдяки цьому мати непогані результати і ефективність лікування. Для забезпечення всіх напрямків функціонування та впровадження сучасних методів хірургічних втручань створена відповідна матеріально-технічна база. Наявності у нашій клініці є обладнання, яке дозволяє виконувати лапароскопічні втручання в широкому колі, є обладнання, яке дозволяє виконувати рентген, ендоваскулярні втручання, які також зменшують хірургічну травму і дозволяють виконувати судинні операції малоінвазивно. Є обладнання, яке дозволяє краще візуалізувати якісь пухлини або уражені метастазами або якимось іншим патологічним процесом органи і тканини. У нас є в наявності операційний мікроскоп, у нас є обладнання для флуорометрії і біопсії вартових лімфатичних вузлів. Є ендоскопічне обладнання для виконання діагностичних і оперативних втручань при початкових формах пухлинних процесів шлунково-кишкового тракту. В університетській клініці пропонується сучасне лікування, наприклад, раку яєчників за допомогою методики HIPEC – гіпертермічної хіміотерапії, яка є на сьогоднішній день найактуальнішою методикою лікування і використовується у всіх ведучих онкологічних центрах світу. Чому вона заключається? Вона заключається в тому, що після радикального оперативного лікування пацієнтці вводиться болісна хіміотерапія під контролем лікаря-хірурга за підвищенням температури до 42 градусів, що дозволяє найбільш ефективно досягти хіміопрепарати, пухлинної клітини та найбільш агресивно впливати на рост цих пухлинних клітин.
Університетські клініки – унікальні науково-лікувальні підрозділи Одеського національного медичного університету, які забезпечують не тільки високий рівень навчальної підготовки студентів-інтернів та проведення цикла післядипломної освіти, але й надають висококваліфіковану багатопрофільну допомогу населенню, хворим загальнохірургічного та онкологічного профілю. Тому багато випускників медичних університетів намагаються продовжити навчання саме тут. Надаємо лікувальну допомогу хворим на високому рівні, завдячуючи співпраці з кафедрами Одеського національного медичного університету. Саме кафедра хірургії, кафедра онкології, кафедра нейрохірургії, кафедра ортопедії і травматології. І завдяки цьому ми маємо досить кваліфікований персонал, який навчається у провідних клініках, має багатий досвід. Я ще під час навчання ходила у відділення, на прийоми ходила з лікарями, мені це дуже подобалося. І в операційній мені також подобалось. Я ходила, дивилась спочатку на операції, не асистувала. І мене це зацікавило, і мені це подобається. Хірургія і саме онкогінекологія, гінекологічна патологія, яка потребує оперативного лікування. І тому я дуже пишаюся тим, що маю можливість бути присутньою і допомагати подолати хвороби саме жінкам, які цього потребують. Хірургія, і це така як спеціальність, як направлення, яке воно йде як таке неординарне, воно завжди цікаве. І якби всі випадки, вони унікальні, вони різні, вони є дуже як цікавими. Тому що в інших спеціалізаціях, мене вони не привабили. Такі якісь стереотипи, що в хірургію йдуть тільки чоловіки, а жінки не для хірургії. Але це не так, тому що хірургія не предназначена тільки для чоловіків. Жінки також можуть бути хірургами і чудовими хірургами. Багато в чому успіхи сучасної хірургії обумовлені вдосконаленням технічного та фармакологічного забезпечення медичних закладів. Впровадження в медицину нових технологій призвело до виникнення нових напрямків, зокрема ендоваскулярної та мікросудинної хірургії. Ще декілька років тому не можна було уявити, що в сучасних клініках варикозна хвороба лікується без розрізів та болю за допомогою лазера. У нас є сучасне лазерне обладнання для лікування судинних патологій, для патології венозної стінки при варикозній хворобі, при варикотромбофлебітах. Ми використовуємо лазерну та склеротерапію. Якщо казати про варикозну хворобу, то це вже на сьогодні золотий стандарт виконання операції з використанням лазерних технологій, які дозволяють отаким тоненьким лазером заклеювати вени і не видаляти їх, тому що раніше потрібно було виконувати декілька розтинів, щоб видаляти цю вену, а сьогодні цього не потрібно, і пацієнт в цей день може пішки йти додому, і це, в принципі, подобається і пацієнтам також. А якщо казати взагалі про судинну хірургію, то, звісно, на одних проблемі варикозної хвороби, звісно, це не зупиняється, тому що є проблема атеросклероза судинних, і це більш серйозна проблема, яка не вирішується так просто, але в якій також розвиваються технології і особливо малоінвазивні, які також через проколи, також через місцеву анестезію можна виконувати лікування тих жирових бляшок, які закупорюють просвіт артерії, не дають кровопостачання в ногу, в шиї, в голову, руку чи деінде. УНМЕДУ – альма-матер для багатьох відомих хірургів України. Славетна історія Одеської медичної школи щорічно поповнюється новими напрацюваннями та науковими роботами. Професія хірурга відноситься до найпрестижніших, найвідповідальніших та найпопулярніших професій у світі.
Але стати спеціалістом та лідером у цій галузі – шлях складний та вимагає постійного самовдосконалення. Окрім цього, треба мати певні риси характеру, без яких неможливо досягти визнання серед колег та пацієнтів. Так чому саме хірургія? Чим приваблює цей напис на бейджику? Ну, я, скажімо так, патріот нашого альма-матер. Наша альма-матер, я випускник нашого Одеського національного медичного університету, після якого завдяки ректору Валерію Ніколаєвичу Запорожану я вступив за конкурсом, виграв конкурс до магістратури на кафедрі акушерства та гінекології і потім пішов мій шлях науковий та клінічний у рамках нашого національного медичного університету. Жодного разу, жодної хвилини, жодної секунди я не шкодував за це. Ну, я закінчував Одеський національний медичний університет. Інтернатура була в обласній лікарні, а судинна хірургія вже в клініці на Пастерну, це теж також клініка медичного університету. Потім стажування в клініці Шалімова, ну, тобто там, що потрібно отримати курси судинної хірургії, то це в Шалімово. І з 15-го року працюємо на базі цієї лікарні. Працюю на базі цієї лікарні. І так як з 16-17 року ми регулярно відвідуємо міжнародні конференції, слухаємо, який є нові технології і стараємося їх втілювати в життя ці технології і в нашій країні, і в нашому інституті. Кожний хірург, коли вперше в руки бере скальпель, він хвилюється, тому що грамотний лікар, він знає, що можна робити, що не можна робити, які можуть бути ускладнення, які не можуть бути ускладнень. І хвилювання є в цих. І відчував, я вже не пам'ятаю, це було дуже давно, але відчував хвилювання. Хвилювання за судьбу, за результат, за судьбу пацієнтки, за результат. Але результат був відмінний. І зараз вони такі. А зараз ще хвилюєтесь чи ні? Якщо операція складна, то іноді так. Не можу сказати, що не буває хвилювань. Хвилювання буває, це така, я вважаю, нормальна риса для кожної людини, для кожного клінічного лікаря, для кожного хірурга. І якщо є хвилювання, тобто є результат. Якщо ти хвилюєшся, якщо ти, в тебе є якісь сподівання на те, що він повинен бути відмінний, і ніяких інших результатів, то тоді і буде, таким він і буде. Як ми малі, то ми думаємо, що ми будемо космонавтами або пілотами літаків та інше. Тому ким я хотів бути на першому курсі, ну, це таке. Десь моя точка така зору і бажання стати хірургом, вона десь дозріла на 5-6 курсі, коли ми вже познайомилися з роботою клінік, кафедри хірургії, зокрема. І, звісно, що мене привлікає у цій спеціальності, це, ну, можливість такого, з одного боку, дуже творчого підхід до своєї роботи, а з іншого, ну, така регламентація твоєї роботи пов'язана з тим, що, ну, з великою відповідальністю. Тому що, що б ти не хотів і не міг зробити, але перед тобою живий пацієнт, і ти мусиш вибрати такий досить гнучкий шлях, да, до вирішення проблем. Тим більше, що ми дійсно у клініці займаємося наданням допомоги, мабуть, дуже складним категоріям пацієнтів. І саме це привлікає мене до роботи і в університетській клініці. То вона дуже нестандартна, вона дуже складна робота.
розумієте, з одного боку, ну, здорово, що у нас тут є і судинні хірурги, і нейрохірурги, і досить багато спеціальностей. У нас так 5-6 або навіть і більше спеціальностей. Це якщо ми не говоримо, то ту ж урологію можна розбити на андрологію, онкоурологію, традиційну, якусь ендоскопічну, як і гінекологію. Так? Хтось займається шийкою матки, хтось репродукцією, хтось та інше. І у нас і десь, це в нас стільки спеціальностей, десь більше 20 лікарів у нас працюють. І всі вони мають великий досвід, багато знань, і вони користуються авторитетом у своїй спеціальності. І вони всі ведуть за собою такі ж складні категорії пацієнтів. І все це можна побачити на своїм оком, і побачити і успіхи цих лікарів. І їх якісь поразки, і пацієнтів, які виліковуються, яким ми, на жаль, не завжди можемо надати допомогу. Ну, не можемо просто. Це, ну, вище наших можливостей. Навіть маючи обладнання, маючи якусь мотивацію. І праця у цьому, вона дуже відповідальна, але вона дуже цікава робота тут у відділенні. І я розумію, наприклад, наших студентів, інтернів, які приходять сюди, їм також вони, мені дуже це гріє душу, що я бачу, як вони горять очі. Руки хірурга, як руки скрипаля-віртуоза, від професійності якого залежить, як буде звучати мелодія життя. Лікарі не боги, іноді навіть саме освічений лікар не в змозі врятувати пацієнта. І це підштовхує постійно вдосконалювати свої знання, освоювати новітні технології та запроваджувати накопичений досвід у практику. Як сказав колись видатний давньогрецький лікар, реформатор античної медицини, геніальний хірург Гіппократ, коли лікар не може принести користі, нехай він не шкодить.